4 липня на позачерговій сесії Мукачівської міської ради єдине питання, яке розглядали, було створення Мукачівської ОТГ. Відтак було внесено зміни у структуру, штат, чисельність виконавчих органів Мукачівської міської ради та названо імена старост цих населених пунктів, що об'єдналися з Мукачевом. Відповідно до пункту 3 Кінцевого положення Закону України про добровільне об'єднання територіальних громад, статті 8 Закону України про добровільне об'єднання територіальних громад та керуючись частинами 2 та 3 статті 25 Закону про місцеве самоврядування України, Мукачівська міська рада вирішила до обрання старост на перших виборах старост Мукачівської міської ради міської об'єднаної територіальної громади обов'язки старості. Старостами усіх 5 сіл, що приєднались до Мукачева, стали вже колишні сільські голови. А це старости Новодавидківської, Лавківської, Павшинської, Нижньокоропецької та Шенбрунської сільських рад. Згідно з закону, ми зараз перейшли, об'єдналися в об'єднану територіальну громаду, де є міський голова. Якби було об'єднання, тоді б було вибір всіх голів, які будуть, ну, ці старости всіх виборів. Ми зараз виконуємо обов'язки до виборів. Виконує обов'язки старости. Після виборів, чи я, чи хто вже там буде наступний, буде називатися староста. Також серед прийнятих рішень був і початок реорганізації сільських рад. Також цим рішенням визначено склад комісії по реорганізації, визначено форму затвердження акту передаваємо та план заходів. Прошу підтримати даний проект. Голосували ж депутати на позачерговій сесії одностайно за всі винесені на розгляд питання. За 27, проти 13, немає. Рішення прийнято. В тому числі і за затвердження статуту Мукачівської міської об'єднаної територіальної громади. Депутат Олег Казебрід каже, в об'єднанні нічого поганого не бачить, але статут отримав на розгляд тільки ввечері перед сесією. Один лише в мене виникло запитання до міського голови і зауваження стосовно того, що ми сьогодні прийняли статут територіальної громади, об'єднаної територіальної громади міста Мукачева. Статут фактично депутати побачили лише вчора вечором. Статут – це, ну, щоб ви розуміли, це дуже ґрунтовний документ. Фактично він є один з найважливіших документів для міста. Це конституція міста. І тому я думаю, що не можна було вивчити за один вечір ці всі норми, які передбачаються в статуті, і підготувати якісь пропозиції, чи зміни, чи доповнення до цього статута. А от староста села Шенбурн каже, у статуті мова йде про те, як в майбутньому будуть співіснувати села та місто. Повноваження, які має зараз сільський голова, він настає на ті повноваження і старости, тільки без права розпоряджатися коштами. Тому що у об'єднаній територіальній громаді та взагалі повинні бути кошти одні, але будуть спрямовані від дотації села як субвенція для розвитку сільського населення, села, які будуть осідати в кошик і використовуватися тільки для села. Уже місто Мукачево не зможе розпоряджати тими коштами тільки для того села, скільки їм поступила субвенція. Загалом усі сторони цього об'єднання налаштовані оптимістично. Та якою буде співпраця надалі, покаже час.